Технології, що рятують життя. 7 шприцевих насосів отримала лікарня Мечникова на кожне відділення реанімації. Пристрої, перфузори призначені найтяжчим хворим. З їхньою допомогою ліки будуть потрапляти до організму дозовано. Эти приборы позволяют считать точно дозировки, капельно их распределять и давать возможность их введению более тонкому принципу. Никакая человеческая рука, никакой шприц без определенного прибора не сможет лекарство ввести так же тонко, как этот механизм.